Позаду перший глобальний саміт миру у Швейцарії, попереду висновки, робота над помилками і підготовка до другого саміту миру. А на цьому тлі не менш важливою є інтеграція України у ЄС з усіма витікаючими звідси викликами і складнощами, як зовнішніми, так і внутрішніми. Яким є статус цього процесу інтеграції станом на зараз, питаю далі в народної депутатки, голови постійної делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи Марії Мезенцевої. Пані Марії, вітаю вас. Щиро вітаю, слава Україні. Героям слава. Лідери Європейського Союзу сьогодні ввечері за планом збираються для того, аби затвердити керівництво Євросоюзу на 5 років. Є якісь виклики для України? Чи за будь-якого сценарію, за будь-якого складу, власне, наші відносини з Європейським Союзом на наступні 5 років передбачувані? Впевнена, деякі процеси, такі як, наприклад, вибори чергові до Європейського парламенту, можуть складати певні нові майданчики для роботи. Я тут маю на увазі спростування тієї тези, що начебто все пропало, і праворадикальні, до речі, всі забули чомусь про лівих, праворадикальні сили захопили владу, значить, в євроінституціях. Це не відповідає дійсності, вони трошки підросли в рамках тієї політичної групи, до яких вони належать, але, наприклад, лідерство зберігає європейське Народна партія, ліберали, демократи, партія зелених тощо. Тобто, в принципі, стала підтримка від сторони Європарламенту буде. Європарламент приймає участь в затвердженні прем'єр-міністра або прем'єр-міністрки, тобто це голова Єврокомісії. Я просто простими нормальними словами намагаюся пояснити українцям. І тут теж є цікаві ноти оптимізму щодо, скажімо так, нової п'ятирічки для прекрасної подруги Урсули фон дер Ляєн. І тут теж є позитив. Щодо лідерства в Європейській Раді, тобто це лідерство над лідерами країн ЄС, так? Це якби такий, не знаю, як з українським щаблем порівняти влади, хто це міг би бути. Ну, от, наприклад, якщо у нас 27 лідерів країн ЄС, і ну, в них головою там раніше це був, наприклад, там пан Туск, да, зараз ми бачимо, як він себе реалізував вдома в Польщі. Тут ми також чекаємо позитиву, але ще один момент – щопіврічні головування країн в Європейській Раді. І це цікавий теж елемент, оскільки Бельгію змінює Угорщина за алфавітом. Коли ми вступимо, я думаю, що до того моменту ми теж поголовуємо, але ми в кінці алфавіту. Незважаючи на це, ну, час плине швидко, півроку – це, ну, як 6 днів інколи відчувається. Бачили заяви і очільника МЗС, пана Сіярту, який теж, звісно, впливатиме на політику добросусідства в ЄС. І він сказав, що домоглася угорська сторона багатьох, я цитую, привілеїв для нацменшин, він мав на увазі для представників нацменшин угорського населення в Україні, в регіоні Закарпаття. Я хочу сказати, що дуже плідна робота проводилася, навіть інколи, знаєте, здавалося, що це ну, от неможливо досягти певних регуляцій, і в цьому допомогли насправді там керівник Закарпатської області, офіс віце-прем'єрки Стефанішина, ті люди, які підписали, наприклад, представників угорської нацменшини листи підтримки нашим законопроектам, які український парламент, скажімо так, ну не переголосовував, але тричі голосував нову редакцію закону, зважаючи на коментарі організації, яка є в Раді Європи, це Венеційська комісія. Ну і, в принципі, тут, скажімо так, дуже чекаємо кінця місяця це відкриття перемовин для нас і для Молдови. У нас була робоча нарада, де Комітету з євроінтеграції віце-прем'єрка повідомила, що в принципі ну все може да, всього можна чекати, можуть бути різні сюрпризи, але наразі ми технічно виконали все, що ми повинні були зробити, і як впевнена, що як і минулого року, коли ми отримували також гарні новини поза минулого року в статус вступали країни-кандидатки, це буде чергова перемога європейської і світової дипломатії. Як ви правильно зазначили, тут
дуже багато речей, ну, перетікали, та Берлін, саміт G7, G7 саміт миру, і зараз от таке перетікання на європейський майданчик. І нарешті, знаєте, хочу відзначити, держави-партнери зрозуміли, що жодна євроінтеграція не може відбуватися без безпеки і належної військової підтримки. Тут ми повертаємося до цікавої історичної ідеї 1952 року про створення спільної європейської армії. Я думаю, що до цього, ну, ЄС прийде в будь-якому разі, тому що не всі країни там присутні в НАТО, та й навпаки, наприклад, країни НАТО не всі присутні в ЄС. Тому це цікаві титанічні вже зрушення в проєкті, який святкував 75 років свого існування. Ну а та людина, яка намагається себе миротворця вдавати, тобто Путін, який, знаєте, так, ну, наздоганяючи саміт миру, зачитував якісь там свої умови, які знову ж таки, яким передувала там певна агресія на півночі там Харківщини, продовження агресії на Донбасі, і це такі цікаві моменти, як ми бачимо, як екстрасанкції, як дедоларізація відбувається, та як по-іншому сприймається реальність росіянами політики, значить, цього диктатора назовні. Впевнена, у нас оці перетікання тематик, вони однозначно будуть важливими. Ну а не забуваємо, що євроінтеграція це такий наріжний камінь взагалі для агресії Путіна. Він це називає розповсюдження там. Я навіть не знаю, як його правильно процитувати зараз. Ну, тобто, ці успіхи вони точно будуть його дратувати, і тут ми повинні бути відповідальними, своє домашнє завдання виконувати. Ніхто нас не жене батагом, знаєте. Ну, тобто, ми йдемо відповідно графіку, навіть передуючи певні події. Тримаємося за руку наших молдовських колег. Ну і дуже чекаємо, що Грузія повернеться на трек євроінтеграції. А може, колись і Азербайджан, і Вірменія повернуться до проєкту Східного партнерства. До речі, в 2008 році і Росію запросили до цього проєкту. Просто Росія відмовилася. Пані Марія, окрім Росії, є ще й внутрішні вороги в Україні, і корупція, і багато різних речей, які треба з системи викорінювати. І, власне, Європейський Союз пропонує нам це робити на шляху до Європейського Союзу. І як швидко Україна рухається до ЄС, це так буквально називається матеріал на Європейській правді. Інститут економічних досліджень та політичних консультацій розробив там за алгоритмом, власне, визначив сектори лідери змін і сектори аутсайдери. І от серед лідерів це цифрова трансформація, транспорт, вільний рух товарів та митна сфера. А аутсайдери це підприємництво, промислова політика, верховенство права, соціальна політика та зайнятість. Наскільки аутсайдери в аутсайді? Наскільки у нас все ж, от якщо говорити про мінус, цей мінус жирний і значний на шляху до ЄС? Я маю на увазі умови виконання там так реформ. Так, дивлячись, наприклад, що брати за показник зайнятості, якщо це нові підходи до створення робочих місць, це одна тематика. Якщо це саме рекрутинг і процес того, як держава бачить в людині, як держава надає послугу пошуку роботи, як вона сприймає шукача роботи. Зараз за допомогою Міністерства економіки абсолютно у всіх регіонах, за допомогою міжнародних партнерів, навіть був створений спеціальний міні-банк в Міністерстві економіки, де кожен шукач роботи може звернутися до оновлених центрів надання роботи. І дуже важливо, що до людини, до особи ставляться як до найважливішого клієнта або клієнтки. Тобто це не радянщина, коли там, знаєте, заходили якісь там об'явочки, і людину просто випроваджали або просто пропонували стати на облік і отримувати виплату по безробіттю. Зараз держава дуже потребує рекрутувати людей, роботи достатньо. Держава платить за перенавчання. Якщо ви вчора були інженером або IT-спеціалісткою або доктором, завтра ви можете бути через 2 місяці навчання
експерткою з гуманітарного розмінування. Тобто тут треба дивитися, які показники у нас закладені, наприклад, в занятість. Якщо це права, і якщо це закони, які дуже важко проходили наш комітет, вони стосуються міжнародної організації праці, значить, договорів, умов праці, як ми влаштовуємо, як ми звільняємо, як умови праці створені для людей з особливими потребами. Це вже інший та аспект. Тому тут по кожному напрямку хочу вам сказати, от сьогодні комітет євроінтеграційний тривав більше 2,5 годин. Ми пройшли 17 законів. По кожному з них ми вже голосуємо не тільки перше читання, а й доопрацьовані версії. І не допускаємо таких моментів, щоб ну у нас хтось відкочував та наші всі здобутки. Ми комітет за кількістю членів маленький, але дуже важливий, і я завжди запрошую колег переходити з інших комітетів до нас. У нас не вистачає, чесно вам скажу, до сих пір і рук, і голів, і тому і це би повпливало. Я думаю, якісніше повпливало також на євроінтеграцію. Стосовно інших питань, ви озвучили і антикорупційну діяльність. Тут точно ми бачимо прогрес. Ми, в принципі, як Рада проголосувала вже за всі інституції, і ми можемо слідкувати за діяльністю цих органів і в телеграм-каналах, і не тільки. Я думаю, для українців важливо те, що всі конфісковані активи, вони вертаються в бюджет. Це важливо, щоб він використовувався прозоро. За цим слідкують ті партнери, які допомагали створювати ці органи. Жодної держави світу немає з такою розгалуженою гілкою антикорупційних органів. Судова реформа, про це ми чуємо дуже довго, вже більше там, да, 11 років. Але тут теж є прогрес і зі сторони, наприклад, Ради Європи, я згадала Венеційську комісію, там нам теж допомагають. І там дуже скрупульозно дивляться на тексти законопроєктів. Ви згадали права людини в межах військового стану. Інколи вони можуть звужуватись, але для цього є і судові інстанції. Так, у нас не вистачає 2000 суддів в Україні, але ми бачимо, наприклад, ту молодь, яка залишається в нашій державі і яка має намір бути новою генерацією в цих інституціях. Проводяться постійні конкурси. Я закликаю молодь, яка відчуває в собі сили, яка вчилася для цього, вкладала в себе і час, і знання, спробувати себе. Тому що ну, нам не хочеться червоніти за ті кадри, да, які не є представниками тої держави, за яку сьогодні борються сили оборони. Пані Марія, а напередодні посли ЄС погодили рамки переговорів України і Молдови про вступ. І от попереду 25 червня там буде міжурядова конференція, чи як це називається? Міжурядова конференція, так. І вона і називається офіційним стартом переговорів, по суті. Чи є сенс чогось особливого очікувати від цієї дати, від цієї зустрічі, чи це суто технічний момент? Ну, це, скажімо так, це як знаєте, коли ти ну пройшов якийсь тест, і тобі видають сертифікат проходження. От давайте з цим порівняємо. Так, це проміжний наше досягнення. Це якби наступне зелене світло до того, що ми будемо працювати 33 нових глави робочих, які стосуються економіки, екології, діджитал сфери і всього-всього, тобто 33 напрямки, і нам відкривають двері до цього. Тобто технічно ви виконали вимоги, і, будь ласка, починайте наступні 33 глави. Тобто це проміжковий сертифікат, такий зелений сертифікат проходження, ну, відбору. І ми з колегами з Молдови дуже чекаємо цього, і парламентарі, і уряд, звісно. Сюрпризів ми не очікуємо на цьому засіданні. Звісно, знову ж таки, може статися що завгодно, але наразі жодних там таких червоних прапорців по цьому у нас немає. Тобто все повинно бути відповідно до плану. Дякую вам за розмову. Марія Мезенцева, народна депутатка і голова постійної делегації Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи. Читайте сайт Української правди, підписуйтеся на нас у соцмережах і долучайтеся до клубу читачів і глядачів Української правди. Підтримуйте незалежну журналістику.